Дорогою ціною заплатив український народ за участь у Другій світовій війні 39-45 років. Відтак не щезне з пам'яті людської, не відійде в забуття великий подвиг і велика трагедія нашої нації, битва її перемоги над фашизмом. Такими словами розпочали мітинг реквієм у Хусті, після чого винесли на площу державний прапор України. Сьогоднішній день важливий та знаковий в історії нашої країни. Він є пам'ятним, вистражданим та вимоленим нашими попередніми поколіннями. То була важка війна. Дійсно, ви молоді, брали в руки зброю і йшли захищати нашу вітчизну. Тому ми зобов'язані просто пам'ятати і віддавати вам шану. Також хочу відзначити тих хлопців, яких зараз немає з нами, які борються на сході нашої держави, бо дійсно йде війна. Ви були солдатами, ви були офіцерами, і ви виконували ті накази, ті задачі, які перед вами ставив на той час уряд і держава. Ви з честю пронесли на знаменах до перемоги, до Берліна цю свою місію. І за це вам щире велике спасибі. Я хочу подякувати, шановні воїни АТО, які тут на площі, яких нема, вшанувати і тих, яких ми похоронили. На урочистому зібранні віддали шану героям, які наближали День перемоги над нацизмом у Другій світовій. Вшанували тих, хто сьогодні на Сході бореться за визволення українських земель з агресором. За героїзм від імені президента України голова райдержадміністрації вручив учаснику АТО Василю Мересію Орден Мужності. Слава Україні! Слава нації! Щодо тих, хто прийшов до перемоги в травні далекого 45-го і дожив до сьогоднішніх днів, то їх з кожним роком все менше. Біля цього пам'ятника, де ми стоїмо, похоронені тільки воїни радянської армії, ну і мій батько мене взагалі використовував, папа 13-річного хлопця, юнця, як зв'язківця. Я пережила всю війну, батьків загубила під час війни. Нас було 11 сиріт. І баби на Муярі, ми розстріляні. І в мені дві кулі німецькі. Мене врятували. Чудо врятована. Так що сьогодні у мене другий день народження. Так що я щаслива, що дожила до цього. Все-таки мені вже 83 роки, а я жива і раді разом з усіма. Святкую. Загалом на Хущині проживає 86 ветеранів війни, у місті залишилось 65 учасників Другої світової. За глобальними історичними вимірами 1418 днів і ночей, протягом яких тривала війна, лише коротка, невловима мить, але за масштабами подій, за величчю, завершеною і трагізмом пережитого, це ціла епоха. Історія війни написана кров'ю хоробрих. Учасники мітингу реквієму вшанували пам'ять загиблих у війні і хвилиною мовчання покладанням квітів до обеліску слави. Thank you.